Кам'янський ЦНАП на ринку надання адмінпослуг 5 років. Антон Крамар звертається сюди вже вдруге. Каже, спершу зробив закордонний паспорт для сина. Нині прийшов оформлювати документи для дружини та доньки. Радіє, що у центрі адмінпослуг все відбувається швидко, і він не витрачає жодної зайвої хвилини. Треба було теж вистояти очередь. Допустим, в паспортном столе тоже. Потом, опять же, удалось ли пройти эту очередь, не удалось. А здесь приехали, все быстро сделали на определенное время. Економія времени колосальна. А ось Володимир Косенко вже постійний відвідувач міського ЦНАПу. Він приватний підприємець, тому часто звертається до фахівців по допомогу в оформленні документів. Задоволений спеціалістами. Набагато швидше, ніж було раніше. У ЦНАПі Кам'янського працюють майже півсотні спеціалістів. Щодня вони надають адміністративні послуги майже тисячі містян. Частину послуг можна отримати онлайн. Крім того, щоб заощаджувати час, можна попередньо записатися на прийом в електронну чергу. Самий популярний є реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Пользується широко подача на ID-паспорта 14 років. Ну і взагалі заміна паспортів, загранпаспорта. У нас є права, що дуже теж користується успіхом, тому що як такової черги тут немає, як в МВС. Також у ЦНАПі є послуга – мобільний офіс надання адмінпослуг. Він допомагає вирішити нагальні питання маломобільним містянам. Кам'янський ЦНАП став першим центром в Україні, де запрацював цей сервіс. Саме головне наша задача – створити комфортні умови для жителів нашого міста. Тому наш ЦНАП унікален ще тим, що на базі одного приміщення, одного здання, вірніше, у нас знаходиться офіс соціальних услуг, офіс комунальних услуг, офіс муніципальних і адміністративних услуг. Тобто, в принципі, все, що необхідно чоловіку зробити, він може по одному адресу прийти і оформити всі потрібні йому документи. 5 років тому в Кам'янському на проспекті Василя Стуса відкрився перший офіс центру надання адміністративних послуг. Його створили за принципом open space – відкритого простору і доступності для громадян. А потім у місті відкрили ще дві його філії. Наші ЦНАПи ввійшли в десятку кращих ЦНАПів України по кількості предоставляємо услуг. 436 услуг кожен житель хоча б один раз год обращаться в наші ЦНАПи, це говорить о тому, що наші ЦНАПи востребовані. Щорічно ЦНАПом користуються 250 тисяч містян. Цьогоріч центр прийняв свого мільйонного відвідувача. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».